Є пропозиція. За кожен лайк під цим відео ми даємо 1 гривню на цей збір. Буде 10 тисяч лайків, ми даємо 10 тисяч гривень на цей збір. Якщо буде 20 тисяч лайків, то ми вже самі не потягнемо. От якщо так, давайте. Якщо тут буде 50 тисяч лайків, 50 тисяч гривень. 100? 100. Та навіть 200. Попробуйте. Чо ні? 200 тисяч лайків на Ютубі? Прикольно, що він все одно дав розуміння приділа, знаєш. У нас є ще люди, яким ми хочемо допомогти. Оце мені теж інтересно. Сину 14 років, він зустрічається з дівчиною, і вона йому дарує дорогі подарунки. З ким говорити? З ним, що ми не можемо витрачати такі ж гроші, чи із її батьками? Ого! Чекай, тобто... Це дівчина дарує подарунки хлопцю? Да, дівчина... А дівчині скільки років? Ровесниця? А ну номер мені її лишить. Ну не 45. Ну було б дивно. Ну коротше, типу, хлопець дівчина зустрічається, да. Дівчина, мабуть, типу, да, в родині має там певний достаток, і вона дарує хлопцю дорогі подарунки, а мама переживає, що, типу, якщо дарувати у відповідь такі ж самі дорогі подарунки, не то немає можливості. А піти і сказати батькам, а можете щось якось попроще, блядь, не айфон, а Xiaomi там. Тут точно не має переживати мама. Тут має переживати отой хлопець. Тому що... Йому 14, бро. Нехай вже якраз тоді мозги шурубують, згадай себе. Ну, що робити? Типу, вона дарує йому. Ні, ну почекайте, вона запитала, що з ким їй говорити, що робити їй конкретно. Я думаю, з батьками. Батькам говорити з батьками. На розумну, на хлопський розум. Ні, звідки вона гроші бере в 14? Батьків. Ага, ну не давати гроші. Ні, не так. Я думаю, що треба поговорити батькам з батьками і сказати на розумну голову. Просто, типу, дивіться, це хлопець. Це дівчина. Якщо б навпаки, то це ще має одне. А, типа, дівчина дарує хлопцю... Ні, ну то ви вже свої стереотипи нав'язуєте, розумієте? Брат, десь, ми не експерти. Ми просто говоримо свою думку. Я кажу свою, і зараз кожен каже свою. Я би зробив так. Я би поговорив з батьками цим і сказав, ну, може, чуть-чуть притормозіть, типа, щоб не знищити малого самооцінку, або не зробити його Альфонсом, який буде думати, що йому все життя мають дарувати і дівчата подарунки. Мені здається, що це не ок. Ви думаєте, що ок? Ні, дивись, мені здається, що в першу чергу треба мамі з сином поговорити. І з'ясувати взагалі... Давай, моделюємо ситуацію. Я син, ти мама. Так, да. Ну, я б не дуже хотів... Ні, моделюємо ситуацію. Я б не дуже хотів саме ти так син, грати. Ти син, я мама. Цей номер. Давай, я син, чекай, мама. Так то сину дарують подарунки, а не... Я син, Рома, мама. Да, і я кажу, і можеш попросити, будь ласка, мікрохвильовку у нас вже? Старіна, оце, блядь. Тема. Рома, ще, блядь, хотілося б в Таріан в Києві переїхати. Ну, якийсь таким. Є можливість поговорити нормально з цією твоєю мамуль, дівчиною? Мамуль, за ніх. Дякую. Просто закидає бабок страшно. Я це зроблю. Я зразу ще сказав, чи вона може контакт дати. Дивись, ну мама ж має запитати сина, типу, чи влаштовує його ця ситуація? Так, влаштовує. Мені подобається, що вона мені дарує. А мені здається, воно йде глибше. Чи не, типу, немає в тебе відчуття, що... Ну... Ні, мені подобається. Вона дарує мені ці всякі телефони, наушники. Блін, при чому так я і буде? Хтів. Так і буде, реально. Ні, типу, мені хтів. Малий потримує, типу, подарунки. Так, типу, мені кайфово. Мені здається, що воно йде від того, що, от умовно, ти якось береш приклад з батьків, як у них побудовані стосунки. Та, тобто ти розумієш, що от коли, ну, ти народжуєшся в якомусь оточенні, та, і це оточення тебе формує. Є такі, от, наприклад, моя дівчина була сформована так, що її мама головна в сім'ї. А, да? Ну, так. Типа, і в нас постійно це... І так само у них. Якщо у них, умовно, теж якась була така схожа історія, і мама каже, що це нормально. Мамі навіть не треба казати, що це нормально, бо син це розуміє. Тобто це на підсвідомому рівні виховується, тому що це оточення сформувало. Тому тут питання з оточення. Як воно побудовано, так і воно виховує дитину. Що робити? Нас питають конкретно. От дарує дівчина... Пацану, 14 років, дорогі подарунки. Та найдарує. Ну, дивись, вона задає питання таким чином, з ким говорити, з ним,
Да. Чи з її батьками? Я думаю, що я, з ним, ні. Ні, я думаю, що в першу чергу треба поговорити з ним, зрозуміти взагалі, як він до цього ставиться. Якщо він скаже, мені все, кайф, я їбать, класно. Так, якщо йому не в кайф, він не буде приймати ці подарунки. 14 років, типу, я в 14 вже жив сам. Ну, типу, я вже жив в гуртожитку. Не знаю, ми недавно тему підіймали, що от чоловік, якщо розуміє, що от, ну, в будь-якому випадку, коли подарунки даруються, ще йому, він себе якось відчуває, ну, що він не забезпечує сім'ю, що він не якось завжди. У фінансовому є такі випадки, і це в основному в більшості. Да, блогери, умовно блогерки всі, які зараз мають медійну славу, перегляди, гроші, більше, ніж чоловіки. Вони всі кажуть, блін, я просто, от яка б у мене не була робота, якби тяжко не було, я просто хочу спертися на якісь плече чоловіка. Тобто сильного чоловіка, який впевнений собі. Той чоловік має почувати себе впевнено, чи по заробітку, чи по сантиметрах в пенісах і так далі. Саме перше, це в нього в голові. Він для себе має це розуміти. Якщо він зразу переживає і не впевнений, він починає сипатися. Тоді мама має говорити точно, чи батьки з сином. Ну, типу, десь тут це теж дві сторони медалі. Якщо син сам звернувся, і типу, що мені некомфортно, що на другу, що робити. А тут мама звернулася. Тоді, а тут, типу, ну поняв, син нічого не каже, значить, йому в кайф, йому подобається. Або він стидається признати це. І в нього нема можливості реалізуватися швидше. У мене був випадок, що от... Йому 14 років, схер він має бути. Та ніхера, чувак! 14 років, старий, я вже мав свій інтернет-магазин. Ні, це круто. Я займався арбітражем і таргетом. Вивчав, як в Гуглі то все працює. А в контакті робив... Не вийшлося, але він зерно вивчав. Ну, але, головне пробувати, старий. Якщо ти вже відтоді пробуєш... Слухайте, я не знаєте, що думаю? От прикиньте, що малой, він типу, сам заробив ці бабки, просто якось не дуже чесним шляхом. І він каже, такий, що йому дякую. Да, він каже, да мені, типу, дівчина дарує їх, мамо, все ок. Та він там сам, примишляє. Я за те, що з батьками мають за це говорити. Тут дуже багато різних сторін, дуже. Розумієш? У нас є конкретно, дівчина дарує хлопцю подарунки, він нічого не каже мамі з татом, йому ок. Типа, з ким говорити? Звертається сину, зараз з батьками. Мама... Я 100% все одно вважаю, що в першу чергу мама сина має говорити. Слухайте, я думаю, що тут як мінімум треба донести до сина думку, що це не дуже нормально. І пояснити, чому. Там, типу, чому? У мами є якісь свої певні хвилювання. І вона має з ним про це поговорити. А далі вже відштовхуватись від того, що буде відбуватися далі. Тобто, якщо буде щось там неконтрольоване на її особисту думку продовжувати відбуватися, то вона може вже і піти далі і там поговорити з батьками там, цієї цієї дівчинки. А ну, Рома розв'язує тут всіх. Йому треба не давати говорити більше, ніж 10 секунд. Почекай. Я вам давав говорити. Час вийшов, питання розібрали. Ви 10 хвилин говорили. Друзі, хвилинка вашої уваги і продовжимо. Ви часто пишете нам в коментарях, як вам все подобається, який класний контент, який класний канал, і ми вам дуже за це вдячні. І ще є одна штука, за яку теж ми хочемо бути вдячні. Ми вже дуже давно збираємо 200 тисяч на квадроцикл для 127-го батальйону, і щось дуже важко воно йде. І ми дуже вас просимо допомогти нам в цьому процесі, тому що вони зараз знаходяться на дуже важкому напрямку в Донецькій області, і там, де не проходять машини, проходить квадроцикл, і це дуже потрібно для виконання бойових задач. Тому ми вам будемо дуже сильно вдячні, якщо ви нам допоможете закрити цей збір. А ми для вас будемо намагатися робити ще більше якісного контенту. Муа! Питання номер два. Я спалила, що моя дочка курить, їй 12 років. Я ще нічого не говорила, як сказати так, щоб все зрозуміло. Які є способи, бо в мене тато в дитинстві заставив з'їсти пачку сигарет? Бля, це якась чисто легенда, мені здається. І мене не заставляли, я не курив просто. Але в мене є друзі, яких прям, типу, їх херачили за це. Ні, я теж чув ці історії завжди, але... Мені було десь 13 років, і ми сиділи в саду, у нас були гості. У мене мама просто, да, біля хати. Хрущі голи. І в мене мама курить з 10 класу. Потепер. Що курить? І мама, зараз собрання. курила тоді гламур. Такий це не ближче, зараз тоненькі, жовті. І знаєш що? Ми ж почали говорити за сигарети, і мама дала мені покурити. Я взяв сигарету, спробував. Почав кашляти. Мені прямо мама навчила, що, як, поняв. І це скільки спрацювало. Скільки ще раз тобі було? Скільки тобі було? Шостий клас, це скільки?
Це десь 12 років. 11-12 років. І я спробував, ну все, мені піс не зайшло. Накрило. І типа мої всі кінти почали вже пихтіти в 13-14 років. Я почав курити десь в 19. Потім все, я пам'ятав той смак, ту хуйню мені не подобалося. І коли я почав вже прям підбухувати... Прикольно, що питання, типу, як пояснити дитині, що курити не треба, і Лесик говорить, я, коротше, курив з мамою. Бо... Ні, ну то... Ні, я просто окремо розказав. Ні, у кожного мама кури. Є і такий шлях, насправді. Це дуже часто батьки, типу, не тільки на цьому. Дають тобі спробувати, ти бачиш це. Вони дають спробувати, і діти, типу, розуміють, що це хрінь, але не завжди розуміють. У мене свій час тато мав магазин на домі. І коли мені було там теж десь, не знаю, 11 чи 12 років, тато питає, що ти хочеш на день народження? Я кажу, та, я б дуже хотів випити бермікс. Та, або хрест. І він каже, добре, на, пей. Прикольно було. Але це не цигари. Але свій час... Ще раз, це тобі 11-12 було, десь так. І потім він тебе, ну, замахнувся. Це, ти п'яний був, скажи, блядь. Та я не дуже сильно тоді пив. Але розумієш, сам факт, що в мене було, дійсно, тато мав магазин на домі. І одного разу... Ти мав доступ до берміксів. Я знав, де цигари ховаються. Типу, мені десь кінти казали, а ну там твій батя цигари продає, ну свесне, покуримо з тобою разом десь там коло ріки. Mm-hmm. І такого було. Але я покурив з кінтами і мені щось не зайшло. Ну хрена знаю. Напевно, що ця думка була, що дідо не курив, прадідо не курив. І це, знаєш, така дуже крута, знаєш, от все, от я далі це хочу продовжити. Я згадав, що тоді, коли мама дала мені покурити, вона дала ще й Ангеліні покурити. Сестрі моїй рідній. Їй було Ангеліна тоді... старша чи молодша? Старша, на 4 роки. І сидимо ми всією родиною. 16 років. І дивись, і Ангеліна моя попробувала, і вона не курить потепер. Взагалі, все. Ну, типа, мама її курить, моя рідна сестра мама. Ні, це жорстко. Валя, по-моєму, її звати. Вона курила з 10 класу і потепер. Мама курить. А Ангеліна раз тоді попробувала, все, ну, і вона не курить. А немає відчуття, що, типу... Рома пізду? Ні. Якщо курить, ну, хай курить. Десь час у мене є, але я боявся це казати. Ну, типу, людина сама має право вибору і... В 12 років? Да, вона пізду самостійно. І най... розгрібаєшся, як. Ну, так, да, тут просто всі особистим досвідом діляться. У мене особистий досвід, я не курив, і мені не хотілося, і я не знаю, що... Ні, як. Ну ти ж все рівно, ти там колись у тебе було момент, що ти такий, типу, вперше спробував покурити? Так, так, так. Коли це було? Скільки тобі років було? Років 19-20. А, реально ти до 19? Прям навіть я ні одного разу ти не спробував курити? Ні. А я просто займався спортом, і мені... Ну, я, коли... я алкоголь... Воно, типу, воно дорівнює, насправді. Всі ні. Пацани, які займалися спортом, завжди, блядь, курили і бухали. Ні, це да. Долбеби. Які нормально... Як, пацани... Ти хочеш посваритися? Нормальні зараз. Пацани, які нормально займалися спортом, ніхто не бухав, я, не курив. Я можу признатися, я на пиздю. Я почав курити на першому курсі в 15 років, а не в 19. А, та це пиздец... Ну, звісно, ми тобі довіряли. Старий, ми з тобою говорили на рівні. Я щось був дуже впевнений, поняв, що я коли поступив, мені вже було 18 років. Ні, ну я насправді часто твої слова на два ділю, але то поки знаю. А ні, то тебе ти мене добре знаєш просто. Але, ну. У мене був такий досвід. Я зустрічався з дівчиною, вона курила, я ні. І мені не подобалося, що вона курить. І я їй постійно про це казав, але вона не переставала курити. Я їй кажу, окей, якщо ти не кидаєш... Тобто треба було курити, сигарету у писок потушити її. Ні. Це... Попільничка. Це в наших стосунках сталося трішки пізніше. Коли вже ми розходилися. Ні, коротше, я в якийсь момент їй сказав, ти або кидаєш курити, або я починаю курити з тобою. Тобто маніпулятор. Налякав кота сосіскою піздец, да? Я їй запропонував таку схему, і, типу, я почав реально, вона не кинула курити, я почав курити з нею, і їй це піздець як не сподобалося. Хуєлі. І ми, типу, були в Тернополі, в Криму. А. І ми домовилися, що ми повертаємося з Криму і разом кидаємо палити, і ми реально повернулися і разом кинули палити. Ніхуя ти маніпулянт. Да. Аб'юзер. Ти маніпулюєш. Ну, тобто, чи можна це на 12-річного сина застосувати? І типу, синок, давай з тобою сядемо, покуримо. І... Ні, але реально. Ти починаєш, я починаю. 12 років дитина хоче курити, правильно? Хочу курити. Хочу пива. Це, мені здається, ми повертаємося до теми конекту батьків і дітей. Коли в тебе немає конекту, і ти не можеш його сформувати за секунду на темі куріння. Коли в тебе є вже до цього сформований діалог, то і на тему куріння ти зможеш знайти. Панове,
швиденько пауза для того, щоб я міг подякувати вам. Кожному, хто дивиться наш канал, я хочу сказати дуже велике дякую, тому що, якщо ви не знаєте, що знаєте, ми передаємо монетизацію нашого каналу на потреби ЗСУ. І завдяки вам у нас ця сума збільшується і збільшується. Минулого місяця ми передали 40 тисяч, цього місяця є відчуття, що ми зможемо передати 60. Тому я вам дуже вдячний за те, що ви дивитесь наш контент. Якщо ви лайкаєте, пишете коментарі і репостите, щось якось поширюєте, це взагалі муа. Чим більше людей побачили ролики, тим більше монетизації, тим більше в кінці місяця ми можемо передати. Все. Ви почули? Я ще раз вдячний. Ну, дивимось. Я мама, сину 7 років. Мій чоловік постійно грає з малим в ігри вечорами. О, красава. Це чоловік, моя тема. Чоловік говорить, що зробить з нього професійного кіберспортсмена. О, це теж не я. Що робити в цій ситуації, з ким говорити по-дорослому? Тренувати до посиніння. Виділи фільм «Одержимість»? Нехай по клавіатурі хуєре, поки кров, блядь, піде. Нехай посиніє, блядь, але досягне топа. Нехай виграє «Інтернешнл». Мажор, відвезе мене з свою маму на Мальдіви. Різото мені по обіду з соусом бешамель і устриці французькі з вином 81-го року. Де, його лікар приїхав з вами чи ні? Дайте навколо систему, бо його понесло знову. А що ви, от реально, от, коли, от, сміх сміхом, але коли заходить зараз про діалог, що син може стати кіберспортом, то всі сміються. Це величезні бабло, величезне. Ну, насправді, да. Мені здається. Але ти подивись, тут питання, як батя вміє грати. Якщо батя просто хоче шпіляти і прикривається танки малим. Чи, а яйця вилізло. Я одного разу до Вуйка в гості прийшов, а Вуйка така хуйня. Добре, це пропустимо. Виріште це. Що там з лікарем? Вибачте, Вуйко, це коли ти Вуйко, це дядя, рідний брат. Мама, рідний брат. Ага. Він любив танки грати. Коротше, дивись, я знаю на це відповідь на це питання. Якщо батя просто хоче шпіляти, то ну, це все допіде. Якщо батя реально вміє якісно охеренно грати, і в нього високий ММР, грає в онлайні, грає, бере перші місця, то він може щось навчити малого. І якщо малому це в кайф, малий може стати кіберспортсменом. Якщо, ну, якщо батя просто шпілює, то до сраки. Я тобі можу окреме сказати. Дивися, мені от кожен день мама, баба, тато, всі казали, комп'ютер тобі їсти не дасть. Оказалося? Він створився бренд «Хай піца сушиш», де лозунг «Бабця голодним не лише». Тобто, комп'ютер дав мені можливість... Як рекламу закинув, скоро диваєш? Послухай, ну реклама мусить бути. Комп'ютер дав мені можливість, типу, розуміти, куди рухати. Ні, я ігри не грав. Я в основному, якщо в мене був комп'ютер, я вивчав там, умовно, фотошоп, монтаж, і він дав мені можливість. Боже, який піздун. А коли я грав доту, воно мене навчило комунікації, мислення стратегічного. І якщо попадається якийсь москаль проти мене, то я йому пишу, старий, якби не я в ту ніч твою маму, хрен би ти грав в доту. О, і все, і крапка. Мені так веселить, я не граю в доту, але всі чоловіки, які грають в доту, вони всі говорять, що дота їх, типу, розвиває. Прокачала. Це як шахмати, тільки складніше. Вони просто під... Ні, насправді. Вони просто під... Ну, я придумав, ні? Ми всі знаємо, у нас у всіх є, там, так, кейси чуваків, які досягли певних результатів, да, граючи, і вони там прям супервідомі, супербагаті, ми всі їх знаємо, це ніхто з нас, як би це дивно не звучало, да? Але в мене були але... шанси. Ні, всі ми грали, ну ми бачимо, всі ми грали, але чомусь, блядь, ніхто з нас чотирьох, блядь, ну, тобто не став кіберспортсменом. Ну, я умовно. Чого не став? Стріми? Можна бути харизматичним, збирати донати, і потім ти стаєш лібігу і по 10 мільйонів збор? Чого ні? Воно так не працює, бро. Що, в нього да. Що? Як не працює? Це лібіга. Як не працює? Не всі, хто грають, а то моя баба. Сексуальне лібіго. Типа, ну що, що це за людський сексизм? Лібіга – це феномен. Ні, почекайте. Лібіга обрав собі шлях, будучи вже адекватним дорослою людиною. Тут мова не про дорослу людину. Мені здається, в даному випадку треба поговорити там з батьком, да? І якщо в нього є така ідея, то як мінімум, щоб вони обговорили, щоб була якась стратегія дій в цьому, а не просто, щоб малий в тупу грав 24/7. Бо від цього кіберспортсменами не стають. Да. Від цього отримують залежність. Або що гірше, малий просто сидить, дивиться і грає батя. Ну, типу, тут треба говорити з батьком. Є різні випадки. Ну, в моєму випадку, у мене була дитяча мрія. Та? І мені, от кажу, мама, баба приходили і казали, ні, то так не буде. Каже, ну, як ми робимо. І в один момент, ну, типу, блін, це ж дитячі мрії. А коли от такий тиск, хочеться доказати, що це не так. І я думаю, що частково якийсь там мій успіх в інтернет-заробітку, це, ну, відсотків 30 заслуга цьому.
цьому тиску. Доті. Але так, да, дивись, ще ж є прикол, що от ми навіть там беремо, там, заберемо зараз саме ігри. Є там, умовно, футбол, там, є там, в мене є там знайомі, які займалися професійним футболом, і вони досягли там певних результатів. Так, да, вони, можливо, там не грали в першому составі, але вони грали там непогано в другому, і отримували за це гроші, і заробляють з цього, і бла-бла-бла. Ось, але це та ж саме та історія. Вони не займалися цим 24/7. В них є тренування, і вони займаються цим, як, типу, тим, чим вони займаються професійно. І до цього треба ставитись професійно. Тобто, якщо малий, знову ж таки, сидить постійно вдома, і папа каже... А рейтинг доті не підіймається? А він каже, мама, я кіберспорт, а мама, вона що ти в тебе ММР, як 4 тисячі був, так і лишився? Це ж на франківську, моя ММР, це типа рейтинг. Ні, я розумію, я розумію тебе. А ти задрот, бля, палився. До речі, в доту я не грав. Я перехворів ще Lineage 2, якщо ви знаєте таку гру. Стара добра лінейка? Воу! Все, я перехворів. Все трошки тихіше, добре? Ну, чуть-чуть, будь ласка. Ну, блядь. Ось, треба віднестись до цієї дії. Типу, якщо вони обирають шлях кіберспорту, то відноситись так само, як, наприклад, будь-яка інша дитина займається іншим спортом, наприклад, футболом. Тобто є тренування, є, я впевнений, що зараз є купа пропозицій стосовно того, щоб якісь команди для підлітків, які займаються там, умовно, дотою, окей, команда по доті, Counter-Strike'ом, окей, команда по Counter-Strike'у, і в нього виділений час, коли вони тренуються, коли вони це роблять свідомо, і він навчається і підвищує свій скіл, а не просто тупо сидить зранку до вечора перед компом і задротить з батьою, тому що його син стане кіберспортсменом. І має бути виділений час, коли він це займається, типу на тренування, правильно? Да, це має бути дисципліна, бо недавно команда Na'Vi програла, та вони, типу, грають там ж по різних графіках. Це по КС? Ну і по доті. Ні, в них все. Тобто вони грають по різних графіках, і одного разу попалася гра в прям 6 ранку. Прикинь, тобто тобі треба вже у четвертій прокинутися, роздуплитися, щоб мозок шурубав. І таким чином, типу, вони програли, бо не встигли там прямо дисципліно до цього підійти. Типу, там хтось пізніше встав, зуби почистив. Просто елементарне збило їх з колії. Тобто це 100% дисципліна, і до неї треба відноситися серйозно, бо тому що ти ще й командний гравець. Да, це дуже... Тобто одне, знаєш, коли одне від тебе залежить, а коли в тебе ще четверо коло тебе, це зовсім інше. Але дивись, якщо чоловік хоче просто пошпілити, то дайте йому ту можливість пошпілити, щоб він не прикривався дитиною. А нехай або не запускав стрім заради того, щоб казати, от це робота. Все рано чи пізно підходить до кінця, панове, я вам дуже дякую за те, що... Почекайте, давайте Діму запитаємо, чи от які висновки він зробив? Давай, Діма, три ключових твоїх висновка. От за випуск. Що тобі сподобалось, що ти забрав, що ти почув, що тобі цікаво було? Кого ти хочеш на випуск? Якщо тобі все в хуйня, так і скажи. Дивіться, мені дуже важливо, що я послухав кожну думку з вас, тому що я зрозумів... Ми не будемо за тебе голосувати. Ні, тихо, блядь. Я не говорю як популіст. Ні, просто я щось для себе взяв точно. Тобто Лесик там от з мамою курив, та? Ти там експерта строїлес. Це вообще Філіпа Рубай. І я оце все об'єднаю і буду мега охуєнний бадя. Мені подобається. Клас. Діма нам на пізді. Клас. Чесно. Приємно чути, що я Філіпа Рубаю. Філіпа Рубаєш? Да. Це ти начальник, типу, понял? Філіпа Рубай? Директор. Ти не шарський Філіпа Рубай? Ні. Ну, типа, я знаю, що як, але деколи ти не викупаєш деда. Він не поняв, що ти сказав? Чекай, а ну, Лесик, поясни, ти краще пояснюєш. Ні, не треба. В наступному випуску, панове. Дякую, що були з нами. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коменти, поширюйте це відео. Пам'ятайте, що ми робимо це для вас. Важлива штука. І пам'ятайте! Дайте скажу. Важлива штука. Не лише. Красавчик, давайте казати Діму Лесику. О, дякую! Ми вже третій випуск збираємо пацанам на квадроцикл. Поясню, для чого треба квадроцикл? Бо тому що він їздить там, де не може проїхати джип-пікап. І це дозволяє пацанам... мобільно пересуватися. Просто вбивати під разів. Тому якщо ви хочете бути причетними до того, що мінуснуть пару москалів, будь ласка, в описі є баночка, так? Да?
Да, ми, якщо вже конкретизувати, ми разом з громадською організацією «Ліга життя» проводимо цей збір. Ми вже з цією організацією дуже багато чого зробили, ми їм довіряємо, це наші друзі, тому будьте впевнені, що ми доведемо цю справу до кінця. Тут є єдине питання, допоможете нам цьому, ви нам в цьому чи ні? І якщо немає можливості допомогти фінансово, то просто лайкніть той відос. Тому що лайк конвертується в гривню від мене. Да? Да. 50 тисяч лайків, 50 тисяч гривень. Вам не важко, 100? Ви просто 100. Лайкнули і Дімон заплатив гроші. Нормас? Здається, красиво. Це найкраща розкрутка на бабки, ще й для Збройних сил. Тому let's go. Да. Топ. Налупіть там 200 тисяч лайків, будь ласка.